Наш наступний репортаж про бійців добровольчих батальйонів. Торік після анексії Криму тисячі чоловіків йшли на фронт за покликом серця. Не чекаючи від держави ні соціальних гарантій, ні зарплат, ні амуніції, уже рік як добровольці воюють на Донбасі пліч-опліч із регулярною армією. Нічого не вимагають і ні на що не скаржаться. Район Донецького аеропорту нині отримують хлопці з батальйонів ОУН та добровольчого корпусу «Правий сектор». Із ними спілкувався наш Тарас Корніюк. Це навчально-тренувальна база добровольчого українського корпусу. Саме тут готують бійців перед відправкою на війну. Скидувати магазин, перезаряджатися. У тебе на все про все 3 секунди. Перезаряджай! Боєць із позивним «Доберман» на полігоні робить вишкіл добровольців. Перед тим, як їхати на передову, слід ідеально володіти стрілецькою зброєю. Сам хлопець має досвід бойових дій у Грузії, коли російські танки стояли за півсотні кілометрів від його рідного Тбілісі. Якщо вони приходять з зброєю, то треба зустрічати так же. Що мені зараз? Відкривати їм двері, щоб вони заходили, вбивали і грабили? Після окупації частини Донбасу не всі погодились жити за правилами проросійських терористів. У добровольчі батальйони пішло багато місцевих чоловіків, які залишили свої будинки та вивезли родини подалі від бойових дій. Серед таких боєць із позивним «Азід». За час війни опанував всі тонкощі саперної справи. Тривалий час воював в районі Донецького аеропорту. Брехнею називає те, що добровольчі батальйони воюють окремо від регулярної армії. На рівні офіцерів та особового складу є повна взаємодія. Що касаємо Вооружених сил України, у нас тісна взаємодія. Перший контакт у нас був з 93-ї бригадою, з їхнім комбригом Олегом Мікасом. Це замечательніший чоловік, я скажу. І як воєнний, і як мужик. У зброярні чаклує над металом боєць з позивним «Крава». Він вдосконалює те, що вже винайшли десятки років тому. З Калашникова зняв ствол, залишивши підствольний гранатомет. Преимущество – это автономное оружие уже получилось. Чисто автономное. То есть не надо убивать ствол, когда его цепляешь. Брехнею називають у правому секторі нібито їхнє небажання отримувати легальний статус. В організації кажуть, ні вони, ні Дмитро Яруш від Генштабу офіційної пропозиції поки не отримували. Натомість самі зацікавлені в діалозі з владою, аби протистояти спільному ворогу. Ми от в тому складі, якому ми зараз є, з нашим командуванням, перевіреним, командуванням, яке вже заслужило до себе бойову довіру солдатів. От саме з ним ми хочемо увійти у легальне русло і продовжувати боронити нашу державу, вже не попри щось, а завдяки допомозі держави. Про те, що є продуктивний діалог, а не мова ультиматумів між Генштабом та добровольцями, говорить і його речник Владислав Селізньов. Наші силові структури отримують професійних, підготовлених, мотивованих воїнів, які мають бойовий досвід, і, власне, вони за Україну і за народ готові стояти до кінця. Силові структури в змозі забезпечити повний комплекс соціальних гарантій для цих військовослужбовців, забезпечити їх більш серйозними зразками озброєння. Ситуація в динаміці, але ключова фраза – ніхто ніяких ультиматумів не ставив. Тарас Корніюк, Євген Задоє та Юрій Галушко. Факти ICTV.